толерантнішою до мігрантів залишається Німеччина. Хоча і там змінили схему опіки біженцями. За новим законом, замість грошей люди отримуватимуть послуги. А у разі відмови у притулку їх депортуватимуть без попередження. Наша знімальна група потрапила у реєстраційний центр, де біженці здають документи. Про умови проживання мігрантів у Берліні та настрої людей розповідає Інна Жмуд. Цю вулицю Томштрасе у Берліні шукає кожен біженець, бо саме тут розташований пункт реєстрації. Люди здають документи, аби згодом у Німеччині отримати або ні політичний притулок. В очікуванні стоять біля воріт по 10 годин. І потік людей не припиняється ані вдень, ані вночі. Старі і малі на своїх двох чи на візках. Зі зручностей ось тільки цей намет. Звідусіль суміш мов. Сирія, Ірак, Афганістан – усі втікають від війни. Безліч людей з Молдови. Ці тікають від злиднів. Куртку дали, от штани, кросівки дали нам. В Івана з Ларисою троє дітей. Для них батьки хочуть безкоштовної освіти. Самі її так і не здобули. Робота вдома була сезонною, збирали виноград. До омріяної багатої Німеччини діставалися 4 дні. Ми не можемо робити нічого, але будемо вчитися і стараємося за дітей. Після прийому документів відкритий шлях з-за ворота. У цій черзі перевіряють на туберкульоз. Поруч – імпровізована їдальня, на обід – овочевий суп. Атмосфера доволі напружена. Коли кілька тижнів тому пропав 4-річний хлопчик, тут заговорили взагалі про злочинність. Отлично. Тисячі людей в очікуванні вердикту. Термінів ніхто не каже. Андрій чекає вже 2,5 місяці. Він із Придністров'я. Доки вирішують його долю, дали місце в готелі. Виділили й грошей. Ну, якщо не секрет, мені дали на 2 місяці з копійками 430 євро. Якщо дають хайм, ну, як скажемо, общежиття, да, то там їх кормять. А якщо дають готель, то не кормять. Ось ця будівля в престижному районі Берліна. Це колишня мерія. Тепер тут гуртожиток для біженців. Чоловіки грають на дворі в футбол, жінки облаштовують побут, діти вчать німецьку. Ця родина з Сирії, мають 4 дітей. Отак і сплять, тулячись на підлозі. Питання біженців розділило німців на тих, хто проти такого сусідства, і тих, кому бідолах шкода. Тут є люди, у яких немає навіть теплих речей. І я відчуваю, що допомогти їм – мій обов'язок. Я маю поділитися. Та якщо з одягом дефіциту немає, то проблема житла надзвичайно гостра, тим паче з настанням холодів. Наша фірма буде дати заказ на постройку 13,5 тисяч міст для новоприбувших біженців. Річ йде о 60 участках земельних, які будуть застроєні. Вони будуть розбросані по території всього міста, щоб не створювати позиції гетто. Та очевидно, що ксенофобські настрої німців у меншості. Попри все, країна досить толерантна до мігрантів. Але набув чинності новий міграційний закон. Замість грошової допомоги послуги, тих же, кому у притулку відмовлять, без попередження депортують, аби не встигли втекти. Скептики ж кажуть, навіть залишені блага провокуватимуть збільшення потоку мігрантів. І надалі проблема біженців залишиться однією з головних перевірок Євросоюзу на міцність. З Берліна Інна Жмут, Володимир Коваленко, «Факти ICTV».